2013-й українці зустріли з особливою радістю. Свічки, котрі люд закупив, щоб прощатися з світом, запалили, щоб зустріти Новий рік. В той час, коли одні вінничани очікували свято на вулицях міста... На службі положено. На службі? Звісно. Працювали всю ніч? Так. Да. Інші рятувалися від кризи в державі за кордоном. В Германії я була в Мюнхені. Відвідав Будапешт, а 1 січня ще й Відень. Приходу нового року чекали з різних причин. Хтось, щоб гарно провести час, а хтось, щоб замислитися про зміни. Якщо ви не встигли загадати бажання на новий рік, не переймайтеся, вже для цього у вас є додаткова можливість. Згідно юліанського календаря, за старим стилем, новий рік для вінничан прийде 14 січня. Назар уже почав допомагати мамі готувати святкову їжу. Назар, що найбільше подобається тобі? Я найбільше люблю конфети, торт і курку. Моя мама готує смачні страви. Що ж, тоді з тортом та куркою йдемо зустрічати старий Новий рік. Що у календарі червоним для людей привід зібратися? Коли сім'ї? Дома. В сімейному кругу. У мене мама день народження якраз так випадає на ці дати, тому для мене це в будь-якому випадку свято. Старий Новий рік – ні. Звісно, старий Новий рік – обов'язково. А чому? Ну, я не знаю. Ну, я на старовір такий, я вірю в старе, не в новину. Цей Новий рік, можливо, навіть більш справжній, ніж попередній, тому що це по старому календарю. Традиція святкувати Новий рік і цього дня зародилася ще понад 9 десятиліть тому. Саме тоді було введено нове літочислення. В народі вважали, що 14 січня до оселі приходить доля людини і поселяється в якійсь тварині чи речі. А тому пильно стежили, щоб злий не зашкодив цій долі. Нині злого не бояться, а тим паче й не чекають. Що в 10 лягаю спати. О 10-й, хоча й традиційний відбій, проте насправді, каже, і вік не зімкне. І чекають, якщо посівають хлопчиків. Ну. Старий Новий рік на посівальників чекає і міський голова. Розповідає, це свято традиційно відзначає у сімейному колі. І додає, цього дня також можна загадати бажання. Впевнений, вони здійсняться. Якщо щиро забажати, то обов'язково це відбудеться в нашому житті. Саме головне, щоб бажання були світлими, щоб вони були добрими. І тоді, я думаю, що в кожної людини є шанс втілити свої бажання в життя. Втім, навіть із святковими чудесами варто бути обережними, подейкують стражі порядку. Кажуть, фантазувати можна, проте краще в міру. Взагалі, бажання свої тебе до них ставитись обережно, бо вони мають властивість збуватися, так що обережно щось бажати. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».